Ну, як ми вже анонсували, з нами зараз у студії Федір Веніславський, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Доброго ранку, пане Федоре. Вітаю вас. Хочу вас запитати, ось ця фрагментація, про яку сказав пан Данілов, на вашу думку, коли вона може статися? Протягом цієї великої війни чи після нашої перемоги? Ви знаєте, спрогнозувати момент початку руйнації Росії достатньо складно, але з огляду на, скажімо, історичні ретроспективи, я думаю, що навіть якась, на перший погляд, незначна подія може призвести до того, що почнеться цей парад суверенітетів тих поневолених народів Російської Федерації, їх значно більше, ніж сказав пан Данилов. І цей процес, я переконаний, розпочнеться до нашої перемоги, тому що як тільки російські еліти, і особливо в регіонах, які з точки зору і економічної, і територіальної такої потенціалу територіального зможуть бути самостійними, вони можуть це підхопити і почати проголошувати свою незалежність, суверенітет. І, до речі, вчора була цікава така інформація від казахських політиків про те, що за великим рахунком і прилеглі території Російської Федерації до Казахстану – це споконвічно казахські території. Я думаю, знаєте, дуже багато вичікувань того моменту, коли розпочнуться ці деструктивні процеси в Росії, для того, щоб якраз підсилити їх і своєю активністю, і тими землями, які Росія незаконно окупувала в різних куточках своїх сусідів. А чого чекають? Ну, зрозуміло, що слабкості центральної влади в Росії, але ми її вже побачили минулі вихідні. Але, ну, от, якого дня ще, чи D-Day, так, англійською, чого чекають? Ну, ви знаєте, насправді міф, який створила Російська Федерація і політичне керівництво, пропаганда Росії протягом цих десятиліть, навіть вже відносно, скажімо так, новітньої історії, коли Росія стала, проголосила свою незалежність в 91-му році, і коли Україна проголосила, і всі інші республіки колишнього СРСР, Росія створила міф про свою ту потужність, могутність. І якщо згадати перші дні війни, коли ми з вами спілкувалися і дивувалися, чому наші партнери є такими нерішучими, а це наслідки цієї пропаганди, тому що всі очікували і всі, знаєте, перебували в полоні того міфу, який створила Росія, про те, що вона потужна, що в неї влада залізобетонна і так далі. Але події тижневої давнини засвідчили, що влада Росії точно не контролює ситуацію всередині країни в тому обсязі, в якому це, скажімо, створювало би таку впевненість в стабільності. І тому ще от щось на кшталт того, що відбулося тиждень назад, може призвести до тих процесів, про які ми з вами говоримо. Добре, але знаєте, я, читаючи огляди міжнародних аналітиків, вони поділилися на два умовних табори по ситуації з Пригожиним і ось там 200 кілометрів до Москви. Одні стверджують, що для тієї ж західної, колективного заходу, візьмемо так, взагальнено, з одного боку, сприйняття Путіна вважається кращим, ніж невідомо хто, в тому числі, можливо, Пригожин, просто тому, що Путін хоча б передбачуваний. Приблизно. Інші ж навпаки вважають, що Путін вже показав свою слабкість, абсолютну відсутність контролю, зокрема для Китаю, тому що ми пам'ятаємо, так, візит Сі Цзіньпіна. І що навпаки, тепер йде ставка на когось іншого, але поки що на загал не варто говорити на кого. Ну, тобто ми ще не знаємо. Або, скажімо, спецслужби поки що не готові зробити це публічно. Ви до якого табору себе віднесли? Чи, можливо, треба ширше дивитися на ситуацію? От я тільки хотів сказати, що на цю ситуацію треба дивитися ширше, тому що, незважаючи на такі заяви різних представників, експертів, політиків з практично з усього світу, ми повинні розуміти, що наші західні партнери, в тому числі, дуже з такою опаскою дивляться на розвиток ситуації в Російській Федерації і навіть побоюються такого неконтрольованого неконтрольованої руйнації, фрагментації Росії з огляду на те, що там є і ядерна зброя, і дуже багато різних джерел, скажімо так, дуже підвищеної небезпеки. І тому навіть з точки зору їхнього сприйняття, допомога, яку ми отримуємо, і треба дякувати нашим партнерам з перших днів війни, вона почала збільшуватися, вона, на моє переконання, також перебуває в такому дуже тісному кореляційному взаємозв'язку з такими побоюваннями неконтрольованих процесів Росії. Тому що навіть надання Україні більш далекобійних систем враження, воно перебуває в такому, знаєте, такому очікуванні, що це може призвести до тих процесів негативних в Росії. Тому я думаю, знаєте, що багато країн
країн світу зараз аналізують, особливо після тих подій, які мали місце за колотом Пригожина, різноманітні сценарії розвитку подій в Росії і обирають той, який найменше небезпеку буде нести для оточуючого, скажімо так, простору і для Європи, і для світу загалом? Ну, давайте в контексті нашої розмови додамо трошки оптимізму від ЦРУ. Війна в Україні та пов'язане з цим невдоволення всередині країни-агресорки створює нові можливості для вербування росіян. От таку думку висловив директор Центрального розвідувального управління США Вільям Бернс. Його цитує Reuters. Посадовець заявив, що Сполучені Штати Америки отримали унікальний шанс набрати штат шпигунів. Невдоволення війною продовжуватиме роз'їдати російське керівництво, навіть попри постійну державну пропаганду та репресії. Це невдоволення створює унікальну можливість для нас у ЦРУ. Ми не втратимо цієї можливості. Пане Федоре, от цікаво, з кого вони збираються брати штат шпигунів? Тобто, де ці можливості, в якому секторі громадян Росії бачить для себе ЦРУ? Ви знаєте, я думаю, що цей спектр є повним, починаючи від таких самих низових рівнів, закінчуючи найвищими рівнями. Достатньо сказати, що ЦРУ і Сполучені Штати визнали, що вони розуміли і знали і очікували цього заколоту Пригожина. Це означає, що вони дуже гарно поінформовані. Рівень співпраці, до речі, розвідок світових і, зокрема, Сполучених Штатів з нашими розвідувальними співтовариствами на сьогоднішній день перебуває, скажімо так, на найвищому рівні. Ми маємо абсолютно повну довіру і повний обмін розвідувальною інформацією. Тому заява Бернса, вона свідчить про те, що дуже багато охочих підсилити оці руйнівні процеси в Російській Федерації і призвести хоча б до очищення політичного спектру в владі Росії від тих, хто себе і корупційно фактично дискредитував повністю, і ті, хто продемонстрували нездатність контролювати ситуацію в державі. І от це все створює такий фон, який дозволяє робити такі оптимістичні заяви. І не лише для Бернса, я думаю, що і наші розвідувальні співтовариства також цією унікальною можливістю зараз користуються по повному обсязі. Так, ну, тут ще важливий момент, до яких провокацій можуть даватися росіяни, тому що в очікуванні українського наступу на півдні вони здійснили терористичний акт на Каховський ГЕС. Зараз увага прикута до Запорізької атомної електростанції. От окупанти та колаборанти, які обслуговують ЗАЕС, а також близько сотні працівників Росатому, виїжджають із окупованого Енергодара, повідомив міський голова Дмитро Орлов. За його словами, у тимчасово окупованому росіянами місті зараз перебуває близько 6 тисяч працівників атомної електростанції, які фактично є заручниками російської армії. Окупанти їх не випускають з міста і не пускають на станцію, оскільки вони відмовилися співпрацювати з росіянами. І тут, знаєте, пане Федоре, ще важливий момент. Два дні тому з'явилася інформація про те, що спеціальний літак ядерного моніторингу підняли в Європі. Про це повідомляв журналіст Андрій Цаплієнко. То що, партнери готуються до ймовірної провокації? Тому що, ну, все-таки, от як я бачу різницю між Каховською ГЕС і ЗАЕС, на ЗАЕС є представники МАГАТЕ, які, напевно, повинні моніторити і реагувати на потенційні загрози. Чи ні? Чи, можливо, володієте більше інформацією? Росіяни, ну, настільки обмежили їх в доступі, що вони не зможуть вплинути на ймовірні якісь провокації. Ну, почну з вашої останньої репліки. Говорити про ефективність МАГАТЕ як такої інституції, яка могла би запобігти якимось нештатним ситуаціям або, скажімо, якимось аваріям, ми, на превеликий жаль, не можемо, тому що з перших днів війни, коли Росія взяла в якості фактично такого терориста-заручника цілі об'єкти підвищеної небезпеки європейського або навіть глобального рівня, говорити про ефективність міжнародних організацій, які мали б це не допустити, в принципі, навряд чи можна. Але сам факт наявності цих представників на території Запорізької атомної станції, сам факт того, що ми, наша влада, президент України, розвідка, уряд сприймає небезпеку як вкрай серйозну, ми про це неодноразово заявляли, це саме по собі вже, знаєте, об'єднало світову спільноту в такій спільній реакції. Тому що, якщо провести аналогію, як ви зазначили, з Каховською греблею, то
ми також попереджали наших партнерів, але ця інформація не дійшла, не несла такого відклику і не дійшла зразу до свідомості, і ми маємо той наслідок, який маємо. Тому зараз сам навіть факт такого дуже прискіпливого інформаційного фону щодо Запорізької атомної станції, він має дуже важливе значення, тому що це питання на контролі практично всіх світових лідерів, але виключати використання Росією цієї станції як засобу ядерного шантажу, на превеликий жаль, ми не можемо, тому що адекватність, незважаючи на те, про що ми говорили в першій частині нашої співбесіди, Путіна і його оточення дуже сумнівною є з точки зору тих наслідків, які вони вже призвели в Україні. Тому ми до цього повинні бути готові, хоча я особисто оптиміст, думаю, що навіть у божевільних здорового глузду і інстинкту самозбереження вистачить, щоб не застосувати такий негативний сценарій. Будемо сподіватися, так. Хоча, звісно, українська влада робить все можливе для того, щоб запобігти або запобігти цьому теракту, або принаймні зменшити вплив на населення. Пане Федоре, дякуємо вам. Дякую. Федір Веніславський, член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був разом з нами. А зараз